У день вшанування жертв Голокосту члени єврейської общини відвідують пам'ятник загиблим від нацистів у Петрикові. Запалюють 6 свічок, кожна за мільйон померлих. Член єврейської общини Сергій Вакштейн зачитує молитву івритом та українською. Володарю милосердний, що живе високо, дай знайти спокій, приготований під крилами шехіни, на щаблях святих і чистих, що проміняться сяєвом небосхилу, душам 6 мільйонів євреїв. Разом з квітами до пам'ятника несуть каміння. Тернополянка Наталія Лазар кожного року приходить сюди із сім'єю. У єврейській традиції, наскільки ми знаємо, там приносять каміння. Одні кажуть, що в пустині немає квітів, тому вони приносили камінці. Але якщо брати писання, то по писанню, в принципі, завжди, коли ставили якісь... Після того, як являвся Всевишній, люди ставили камінці як пам'ять про те, що на цьому місці явився їм Всевишній. Пам'ятник у Петрикові встановили на місці, де у 1943 році розстрілювали євреїв, розповідає представниця обласної організації «Єврейська община» Лілія Харах. Це було більше від медичного інституту на Бандери вниз. Там було гетто, а сюди вже привезли, коли розстрілювали людей. По даних цей, ті, що знайшлися в музеї, тут 20 тисяч з усіх, з Тернополя і з прилеглих сіл. От, в общем, до липня 43-го були гетто по всій Тернопільщині, а потім вже з липня 43-го ні одного гетто не було, вже всіх, кого могли, вже постріляли, знищили. 123 тисячі людей з Тернополя і околиць загинули під час Голокосту, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Олексій Кайзер. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.